Прогноз погоди на понеділок 24 липня. Схід сонця 5 година 21 хвилина, захід 20 година 36 хвилина. Місяць у Леві, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 12 у Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий плюс 37,2 у 1959 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 липня 2017 року у Миколаєві та області ясна погода, без опадів. Вітер південно-східний від 0 до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня, в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаєві нічна температура плюс 23 градуси, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 21, плюс 23 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 26, плюс 33 градуси.